Український прапор знову майорить над Комінтерновим. На півдні Донеччини зранку полк «Азов» розпочав наступальну операцію в бік Новоазовська. Про це йдеться на офіційній сторінці полку у Фейсбук. Станом на 8 годину наші військовики взяли Широкина. Точаться бої за другий блокпост за селищем. Ворог застосовує бронетехніку. «Азов» заявляє, під їхнім контролем тепер і Павлопіль. За інформацією бійців полку, російська авіація тричі перетинала кордон, однак ударів по українських позиціях не завдавала. «Азов» розгортає наступ на Саханку.